Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецьке радіо. Вітати вас на чорному відео. 87+, базовий Winter Wildcards або Team of the Year Icon Player Pick в нас оновився і оновиться ще раз найближчим часом. Відповідно, ви зможете двічі зібрати це діло, допоки він не зникне в неділю. Ми його відкривали на стрімі, коли він тільки з'явився. Це був неймовірний стрім. Ще раз величезна всі повага і всі подяка вам, хто згенерував неймовірну кількість контенту. Тож я розбив це діло на дві нарізочки, щоб воно не було надто тривалим. Тож сьогодні в вашій увазі друга частина відкриття цих піків. Також, я думаю, ви неодноразово чули від підписників інших, можливо, в коментарях на Ютубі або в чатику, Телеграмі стосовно наших прикольних атмосферних лампових стрімів. І цей стрім не був виключенням. До нас завітали представники гумористичного ком'юніті. І не просто завітали, а ще й свої піки хотіли відкрити. Ми з хлопцями швидко зорієнтувалися і запропонували їм влаштувати батл по аналогії з проєктом Ліга Сміху, в якому вони приймають участь. Хлопцям також всі повага за те, що вони не просто погодилися, ще й допомагали нам правила там вигадувати на ходу і попросили Яріка обкладинку намалювати з цим батлом. Якщо вам до вподоби обкладинка, обов'язково лайк, Яріку буде дуже приємно. Сподіваюсь, ви гарно проведете час за переглядом цього відео і дізнаєтесь, хто ж таки переміг в нашому батлі, а також побачити мою габелу або, можливо, перемогу, бо я не міг не заскамитись з пацанами і відкрив свій пік наприкінці стріму. Якщо ви новенький на каналі, обов'язково підписуйтесь. Ну а ми полетіли. Приємного вам перегляду. Підвисання. Фернандо Єро, Вінтер Вайлдкарт. Ні. Філіп Лам, звичайний. Окей, Котовський. Ну. Ні, я не чекав цього. Відкрий ще один. Це ненормально! Як? Ти що робиш? Це підстава, пане! Це яка ліга? Данило Кучер. Окей, Данило Кучер та... Клод Макелеле. Ну шіш, ні. Ну таке, ну Discord, поки жодної... Ой, шіш, вибачте, поки жодної... ікони Team of the Year. Є, все, окей. Ми розібралися. Теска, пане Андрій. Ай, друзі, ну якась хвиля габел вже навіть моя ігрова футболка не допомагає. Дякую за контент величезне. Жесть. Полетіли, наступна спроба. Ну, бляха, ну що. В мене прям, знаєте, все падає всередині. Ну це просто дуже погано. Ну. Yes, Петр Чех! Team of the Year! А в нього є чи ні? Почекай! В тебе ж немає Чеха! Немає? То в минулого був Чех! Да, в тебе немає! Петр Чех! Чергова Team of the Year! Нарешті! Третя! Yes! Let's go! Вітаю! Пане Поб, який скинув Аспаса живого сюди, отримує... отримає, напевно, нічого. Я б брав клози. Але це буде габела, друже. Discord, дякую вам величезне. В принципі, тут лише якась топова картка може підсилити цей склад. Ми її тобі і побажаємо. Давай. О, ні. Це три валета, друзі. Це три валета, на жаль. Не перетруси. Кажу, не перетруси. Еміліо Бутрагеніо звичайний. Він, напевно, вже 100 тисяч коштує. Да? Там навіть Вінтер 700к. Це і габела. Да, 290. Мені шкода. 31 габела. Ну, не дарма стільки чекали. Та не перетруси вже. Let's go, Толя. Толя. Я кричу тобі. А ти мене не чуєш. Берем Кіма, він гарний. Якщо хотів Куртуа, вибач. Мені не можна таке давати. А тепер ікона. І є сірогози нарешті. Ну, контора, ну.
Ну просто взяли, засрали людям вечір. Дублікат Лаудрупа. Хоч труси, хоч не труси, точно, що капля падає в труси. Добре, друже, давай, успіхів тобі. Чи зможемо ми розірвати нарешті цей, я не знаю, вагон Габел? Ну, от такі піки, ну, я прям їх засуджую. Ну, типу, ну це що? Ну, людина віддала 380 тисяч, щоб отримати що? Давай, успіхів! Окей, Фернандо Торрес, нарешті хоча б щось. Нарешті хоча б щось. 5-4 зірочки, можливо, в склад там не в кожний він залітає, але статі непогані, шикарне динамічне фото, і це хоча б відбиває пік, і тут хоча б можна було поміж чогось обрати. Дякую тобі величезне, ми йдемо до Капіш Андрій. Цей аккаунт має паклак, можливо, він Team of the Year побачить ще одну. Два валета і вот это. Бери вот это. А два валета хай лишаються там. Це буде перемога, ну але така собі, чесно кажучи, перемога. Потицав, потицав і полетів. Ну але не цього разу. Це три валета, да? І клози було б ще більш-менш, але він в нього є. Ай, 6.35 Габела. Габела просто в нас виривається вперед. І часто Габела, за яку навіть пограти не можна. Друже, Лео, ти в ефірі. Давай, успіхів тобі. Френк Рібері. Ну, не в твій склад. І він, по-моєму, вже навіть і 500к не коштує, на жаль. Якщо б це був Team of the Year Френк Рібері, ми б завалили тут всі. А так, це лише 380 тисяч монет. Миколаїч. Але, оскільки вже всі козаки зібрали собі Миколаїча правильного, і на цього немає еволюції, то ми будемо чесно рахувати це в Габело, друзі. Так, ну що, в нас і всі пиріжечок. Ось він, минулого разу був гарний пиріжечок. Був Матеус в пиріжечку. А що зараз? Давайте з капустою. Чат, пиріжки з капустою чи з яєчком та рисом? Ану. Важливе питання. А в нас поки... Капуста ван лав? Ну хай буде капуста, добре. Капуста, яєчко. М'ясом, опа, увірвався тут кулаком по столу. А, Ерік Кантона. Якщо б це був Сандерстрак або Team of the Year Петр Чех, ну єй, ну чесно, от реально, якщо є можливість отримати картку Team of the Year, я б прибирав. Ти бачиш прізвище, бачиш обличчя і починаєш трошки радіти, а потім... Добре, пане No Mercy, він дуже швидко кинув свій шер. Він хоче розірвати нам кількість габел. Ано, let's go! Стіві Джі, Рауль, Гонсалес, Бланко і Патрік Клюйвер. Але розірвав. Але я відчуваю, в нас зараз батл буде 100к і 200к. Обирай сам, друже. Ну що, друзі, у нас батл. Першим буде розпочинати Вася з активного пошуку. Вася, поверни, будь ласка, ще раз команду, ми трошки її глянемо. Окей, є. Тепер ми бачимо. Девід Бекхем, перший володар. Рут Гуліт версія СБЧ, Зінедін Зідан, перший володар, в нього є Джанфранко Дзола на банці, перший володар. Чат, я думаю, цей склад претендує на дати охранів FC, згодні? Рамірес Ліги Чемпіонів на банки, Мбапі червоний, в нього просто на лаві для запасних. Нічого собі там склад у Васі, let's go, потужна команда, таку буде важко підсілити. Сальта FC, ну давай, перший в нас стартуєш, полетіли. Чемпіоном слова, а потім буде битися, буде сім'я відповідати, і пан Жура. Ну що, наш пік, ну? Let's go, успіхів! Дайте класну картку, єй, не перетруси! А
ні, Сава лише, ну ж цей склад. Слухай, але враховуючи, як падає Вася, ще й непогано. Ну, типу, в тебе Габела, але в контексті батлу нашого. Заявочка, чат. Він бере Саву, він бере рейтинг. Так, ціна Сави на маркеті. 433 тисячі монет, ми запам'ятали. Та, записали. Вась, дякую величезно за контент. Хлопцям привіт, дякую, що дивитесь. Дякую, да, 433 тисячі. Шкода, що не топ-картка. Тепер летимо до Чернігова. До команди сім'я. Алійник тут сидиться. Про нього тільки згадав, він такий, я тут. Ми в стрім просидів, мовчав. Як тільки в чаті мова зайшла. Такий типу, знаєш, та я не дивився, я ні, мене тут не було. Окей, все, пане Жура, ми до нього. Ну що, дякую за фоллоу. А ми точно, ну, в гумористів чат? Чи, вибачте, мені тут дадуть ага. Окей, я зайду, я подивлюсь на це. Кіліан Мбапе, 93-й, перший володар. Що у вас за склади? Вам підкручено чи що? Команда сім'я, Чернігів. І відповідає такий склад. Подивіться, в одного бляха Девід Бекхем, перший володар. В іншого Стівен Джерард, перший володар. Як таке можливо? Пеле, Кіліан Мбапе, всі перші володарі в обох рут гуліт. Але якщо у Васі був стиль зіграності якір, можливо, під перебудову в центр захисту навіть, то в пана Жура в нас тінь, і це класика. Він вже зібрав Рікардо Карвальєр, є Роберто Карлос, є прокачана еволюція на Канцело, але там склади. Слухайте, чат, в кого сильніший склад? Тут конкурентні, да? Просто дві фулмета команди. Я тепер розумію, чим ви на репетиціях займаєтесь, то ви фіфу задротите 100%. Так, ну що, полетіли. В нас в Васі була 433 тисячі картка. Пан Жура, тут я відкриваю, успіхів вам. Хто в нас другий? Джанфранко Цола, Team of the Year! Сюди! Let's go! В нашому батлі перемагає команда сім'я. Вася в активному пошуку. Друзі, мені шкода, але тиснемо руки, як прийнято, бо все буде добре. Я ще один Team of the Year ікона. Але в його склад воно не залітає, він не роботягав. Єее. Це буде ще одна Team of the Year. Отак от. Оу, шіш, Санчес звичайний, Беркамп, це лише фодер. Це лише фодер, мені шкода. Друзі, чергова спроба, полетіли, 59-й пік на сьогодні, ви неймовірні, дякую вам за контент, але це буде дуже поганий пік. Дуже поганий пік, обирай сам, я брав фодер лише, ну який Петр Чех? Повільно тільки. О, він відкрив під наші танці і зловив Санчеса. А Санчес що, скільки коштує? Ну це не так погано, друже, як могло бути. Але мені цікава ціна. 400 тисяч. 42-га Габела. Ну, ми бачили кілька разів Ель Ніньо. Дайте Тореса. Торес Вінтер Вайлдкардс, будь ласка. Єро, як було близько, я побачив дизайн корпу і думаю, це ж може бути Торес. Оу, шіш. Ну що, твінк, шотік, полетіли. Let's go. Прилетіли, до побачення. Ай, ну слухайте, і чергова хвиля неймовірних габел, друзі. Ну мені нема що сказати. Трейдер в чаті, полетіли, як трейдеру сипе? Миколаїч, Ван Ністелро і Сміт. Нікому в нас не сипе, навіть ACDC не дозволяє нам гарний дроп брати. Я брав фодер, але можливо в тебе бюджетний склад, та обереш собі Сміт. Є, сірогози, ми тут, швидко тобі відкриваємо. Team of the Year йому, ні, лише Абілі, та срав БПС, ну що це за таке, ну... Ай, шіш.
Дякую, друже, за контент величезний, але це неможливо просто. На це неможливо дивитись. Відкриваємо пік пану з неймовірною командою, а потім буде тінь сонця. Ано. Я не знаю, як на це реагувати, ну чесно. Ну це прям фігня. Ну що, може під таку пісню буде гарна, а щось? Ано. Знов Касіліас, знов Фернандо Єро і Абілій. 3,90, друже, обирай сам. Нема що мені тут сказати. Ой, 88, я тут вже нарахував габел. Дякую, друзі, за фолоу, дякую всім. Так, ось наш кумір. Друзі, погане з'єднання. Ну що, давай дебют. Право вінгера сюди в склад мені. Кафу, окей. Це не право вінгер, але... Я сподіваюся, ти не збирав СБЧ. Полетіли. Успіхів. Ван дер Сар, це була перемога, але він в нього є. 6. Тоді рахуємо, напевно, в габелу. Тому що по ціні він не відбиває. Давай. Успіхів. А я поки збираю свою. Ми в тебе. Ти можеш відкривати. Підвисання, чат. Ага, Алан Ширер, ясно. Окей, ми тебе зрозуміли, братан. Диви, 87+, базовий, далі можна не читати в моєму випадку. Let's go. Полетіли. Бум. Все, це останній раз, офіційно. Офіційно останній раз до того, як вийде наступне СБЧ. Let's go. Let's freaking go. 50-та габела.